У Луцьку трапилося моторошне вбивство. Відомо, що син вбив матір, а згодом і його самого знайшли повішеним у помешканні. Все сталося ось тут, на вулиці Теремнівській. На перший погляд, це спокійна вуличка. Вздовж дороги тут розташовані десятки приватних обійсть. Уявити, що тут могло трапитися таке жахіття, важко. Пані Валентина мешкає по сусідству. Пригадує, сім'я, що тут проживала, завжди була привітною. Сусіди, як сусіди, жили син з матір'ю, нічого ж можна сказати, жили те жили, що сталося, ми самі, ми навіть не знали, це прийшов до нас хлопчина, сказав нам, більше нікого не було, вони двох жили, а що там сталося, то не знаємо, хлопець хороший, вона жіночка хороша, співала в хорі, він хлопчина мав і вищу освіту, це ж не то, що якийсь там, просто в житті йому не повезло, жив сам, без жінки, без сім'ї. Жінка розповідає, вбиту сусідку звали Анастасією. Бабусі було 86 років, а її 59-річного сина звали Олександром. Що трапилось у сім'ї, сусіди просто уявити не можуть. Це шок такий, вам не розказати, який шок, люди як люди жили. Тож не скажеш, там чи билися, чи що. Ну, були скандали як всіх, визивали деколи міліцію, але що ж, ну, це ж життя. Побутав, да, це життя, то тут таке, ну не знаю, я кажу, як якась нечиста сила в них щось селилося, чи що таке сталося, така біда. Єдине, що могло стати причиною моторошного вбивства і самогубства, як припускають сусіди, це зловживання алкоголем. Знаєте, в чому вина? Горілка. Що ще скажеш? Горілка, все, більше нічого не скажеш. Да? Хлопчина любив, сам був, без сім'ї, ну і щось. Що сталося, якийсь скандал, та й все. У будинку, де стався моторошний інцидент, на момент прибуття нашої знімальної групи були люди. Ймовірно, це рідні загиблих. Від коментарів вони утримались. Нині справу розслідує поліція. Правоохоронці кажуть, тіло пенсіонерки без ознак життя 23 січня виявив сусід. Він одразу і викликав поліцію. На місце події одразу ж виїхали слідчо-оперативна група поліції та медики, що констатували смерть 86-річної лучанки. Під час огляду помешкання та прилеглої території поліцейські виявили тіло сина померлої. Попередньо встановлено, що 59-річний лучанин наніс тілесні ушкодження своїй матері, від яких та померла, а згодом покінчив життя самогубством. На місці події поліцейські також виявили передсмертну записку. Нині тіла обох померлих скерували на проведення судово-медичної експертизи. Відомості за цим фактом слідчі внесли до ЄРДР. Розслідування триває.